В Україні набуває популярності квадроберство. Це підліткова субкультура, члени якої носять костюми і маски тварин і наслідують їх поведінку. Квадробери пересуваються на чотирьох кінцівках, звідси і назва цього руху. Виник він у Японії, країні, де регулярно з'являються такі собі химерні хобі. В Україні ж мода на квадроберство стрімко росте, саме завдячуючи соцмережам відеопідлітків, які бігають та стрибають у костюмах зайчиків, лисичок чи песиків. Не буває дещо такого вірусного поширення. Втім, забавка часом заходить дещо далі, ніж відеоролик у тіктоці. Деякі учасники субкультури заявляють, що ідентифікують себе як тварину в ментальному та духовному сенсі. З нами на прямому зв'язку Наталія Іванілова, дитячий психолог. Наталія, вас вітаємо. Питання перше, чому саме зараз? Чому останніми тижнями ми так активно всюди бачимо інформацію про квадроберів, що відбувається? І це втеча від реальності? Що ще за цим стоїть? Захоплення підлітків субкультурою, зокрема квадроберів, можна розглядати з кількох сторін. І одна – це те, що це може бути проявом творчого самовираження і такого експериментування. Також варто зазначити, що діти зараз хочуть, як вони кажуть на своєму підлітковому сленгу, хайпанути, тобто стати відомими в соцмережах. І через те, що дуже багато таких поширень в соцмережах, тому ще більше це стає популярним. Так, ми вас чуємо. Чи то мене добре? Так, чуємо і бачимо. Продовжуйте, будь ласка. Добре. Стосовно взагалі інтересу до субкультур, у підлітків це природна частина їхнього розвитку. І завжди протягом різних етапів розвитку суспільства ми бачили різні субкультури. І емо, і готів, і хіпів, і панків. Так? Не було колись соцмереж, не було такого сильного поширення. І ще я б тут додала дуже важливий пункт – це те, що діти проживають в період, коли в країні вже не перший рік іде війна. І цей стрес, хвилювання і тривога може призвести до того, що дитина якби хоче втікти на якийсь час в інший світ. Пані Наталі, ви якраз почасти відповіли на запитання моєї колеги Тетяни, яка говорила, це втеча від реальності. Я дещо доповню. В чому це намагання втекти від реальності може бути небезпечним? Адже ми говоримо не лише про хобі, а ми говоримо про можливі якісь зміни в сприйнятті реальності тут, у мозку. Тобто, як з цим впоратися і чи можуть бути якісь наслідки з точки зору психолога? Якщо дитина занадто глибоко занурюється у цей світ і перестає проявляти інтерес до звичайних соціальних контактів, перестає погано вчитися, не комунікує з тими друзями, які поза цією субкультурою, починає погано вчитися, втрачає інтерес до тих хобі, які були раніше, тоді, звичайно, треба бити на сполох і звернутися до психолога. Так, зараз ви вже говорите про запущену форму. Якщо ми говоримо про те, що квадробери – це зараз запущена в Україні культура, і це має пройти скільки часу, щоб було запущене навчання, і тоді якось буде пізнувато бити на сполох. Ми на зараз питаємо, хвостики, вушка, стрибки, на зараз дати можливість дітям тікати від реальності, а потім дивитися, якщо за півроку втекли настільки, то вже бити на сполох і йти до психолога. Ну, трошки буде запізно. Не хочеться чекати моменту, коли доведеться бити на сполох. Дивіться, з однієї сторони, це фізичні навантаження. І для підлітка, який займається спортом, або таким чином, там, трошечки порухався в день з однолітком, це непогано. Тому що завдяки фізичному навантаженні природнім шляхом вивільняються гормони, які є в надлишку. І дитина може почуватися краще. Але знову ж таки, батьки повинні поспілкуватися з дитиною і виявити, що привело до цього, чому саме це зацікавило дитину. І запропонувати інші цікаві види діяльності.
Наскільки доречно порівнювати власне таке захоплення, да, з тим самим хобі-хорсингом, коли ну влаштовуються цілі змагання, професійно люди ну, займаються власне таким напрямком, не те, щоб розвага навіть і спорту, тому що знову ж таки наголошую, є змагання, є нагороди, є там певні рейтинги, є кваліфікація, судді. Тобто, чи можна ці напрямки порівнювати і наскільки вони схожі або відмінні від один від одного? Ну, знову ж таки, ми вимагаємо від дітей хорошої поведінки, така як для нас є нормою, так? Але коли дитина почне вивчати це, вона побачить, що був хлопчик, якого там булили, але який цей вид діяльності перетворив у спорт. І в дитини виникає питання, чого, якщо я буду танцювати, якщо як якийсь відомий співак, це норма, а якщо я почну рухатися, як оцей хлопчик, це не норма. І відповідно для підлітків ще дуже є типовим різні види протестів. І така поведінка може бути як і протест. Тобто все дуже індивідуально, ми не можемо зараз говорити якби про цілу групу. Треба кожній мамі сісти і поспілкуватися. Ми зрозуміли, пані Наталія. Тобто, якщо це розвага, якщо вони не сідають снідати і вечеряти в вушках і в хвостиках, це так, ще нормально, просто стежити щодня за змінами і розбиратися, чи вони схожі на японця Кінічі Іто, який використав свою зовнішність як перевагу і почав бігати як тварина і досягати результатів книги рекордів Гіннесу гідних, чи вони просто розважаються. І знову, тоді це нормально. Наступне питання, і останнє я вам поставлю. Моя знайома нещодавно була в кав'ярні, де батьки дітей підходили і казали, вона була з військовим, чому ви не заховаєте в штани свій протез? Чому ви ходите в шортах, вилякаєте наших дітей? І от питання і бажання дорослих втекти інфантильно від цієї реальності в такий спосіб, здається, гірше, ніж бажання дітей втекти від реальності в спосіб надягання вушок. Можливо, варто нам із дорослими попрацювати, щоб та міра інфантилізму, вона не перетинала межу, коли всі заграються надто і намагаються втекти від реальності і від військових, які насправді їх рятують. Тому що дітям, якщо пояснювати, що протест – це нормально, це наслідок війни, це наслідок того, що дорослі чоловіки і жінки оберігають їх від російського вторгнення. І ось тут це, звичайно, інша тема, але вона мені болить, тому я вас вирішила підняти. Мені здається, дорослі зараз частіше втікають від реальності, ніж діти. А діти готові слухати і розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Чи не так? Однозначно погоджуюся з вами. І взагалі в психології, чим старша людина, тим їй важче мінятися, міняти свої моделі поведінки і так далі. Наприклад, людей старше 60 років, є психологи, які не хочуть брати в терапію, тому що це вже вважається складний пацієнт. А чим дитина, там, дитина чи людина молодша, тим легше ці стереотипи і моделі поведінки змінювати. І це насправді це дуже актуальна зараз тема, тому що хлопців та дівчат, які постраждали від війни і мають протези чи інші фізичні чи психологічні захворювання, це стає більше і більше. А в нас немає оцього розуміння і культури поведінки і толерантності, як з ними спілкуватися. Я вже не говорю про те, щоб їх підтримувати, але просто, щоб толерантно до них відноситись. Ну, це та сама втеча від реальності, тому ми з цього з Назаром почали, і от, власне, зараз нашу розмову цим і закінчити. Потрібно мати межі, розуміння. Якщо не розумієш, спілкуйся з психологами, став їм питання. Тому що це ж базові наші налаштування. Напевно, ніхто не вчив, не готував до такого. Але варто зростати в цьому. Наталія Іванілова, дитячий психолог, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про квадробінг, про хвостики і вушка, і про захоплення українських дітей.